Вітаю вас! В ефірі інформаційна служба новин «Гімназія А+». Цей тиждень був присвячений іноземним мовам. Понеділок став днем палкої іспанської мови. Учні шостих класів познайомили нас із культурою Іспанії та Мексики, а саме із національною кухнею, одягом, традиціями та музикою. На одній із перерв п'ятикласники вправно пройшли квест. Вони виконували різні завдання, тим самим через ігрову форму відкрили для себе іспаномовні країни. Другий день тижня іноземних мов видався максимально драйвовим та насиченим на події. Вівторок був днем німецькомовних країн – Австрії та Німеччини. Німеччина асоціюється у нас з автомобільною промисловістю, а також з Формулою 1. Саме тому сьогодні подвір'я гімназії А+ перетворилося на справжню гоночну трасу. Гімназисти та тютери змагалися між собою на власноруч змайстрованих автомобілях. Щиро дякуємо батькам за підтримку наших креативних починань. Словами не передати всю атмосферу сьогоднішнього дійства. С мотором. Дикое, но симпатичное. Екватор тижня іноземних мов проходив під егідою французької мови. Учні восьмих класів представили французькомовні країни, а саме Канаду та Францію. Учні 8 А класу перенесли нас на знімальний майданчик популярного травел-шоу «Орел і Решка». Ми відвідали французький Монреаль, ознайомились із національною кухнею та сучасною музикою. А після виступу 8 Б класу не залишилось жодного учня чи дорослого, хто б не захотів поїхати до найромантичнішої країни світу – Франції. В четвер ми відправились в подорож англомовними країнами – Англією, США та Австралією. В першій половині дня гімназисти разом з носієм мови та титулованим тренером паном Кобусом Олівером грали в крикет. Учні дізналися, чому саме цей вид спорту займає друге місце за популярністю в світі після футболу. Учні п'ятих класів ознайомили нас із культурною спадщиною кожної із англомовних країн. Ми побачили процес англійського чаювання та зустрілися із самою королевою. Дізналися про корінне населення США і чому фастфуд є таким популярним в країні. І на власні очі побачили, чому ж кенгуру та панди асоціюються у кожного з Австралії. Фінальним завершенням тижня стала учнівська гра «Що, де, коли». В інтелектуальному двобої змагалися між собою учні 7 та 8 класів. Учасники боролися за можливість зіграти проти батьків у фінальному батлі наприкінці навчального року. П'ятниця стала підсумковою. Протягом тижня
Учні отримували бали за креативність, знання та подачу інформації. Той клас, що заробив в підсумку найбільше балів, отримав корисні бонуси. Вітаємо наших переможців! Визначною подією тижня стала зустріч гімназистів з директором пані Тамарою Ільченко. Кожен з учнів мав змогу задавати питання, яке його турбує. Про бонуси та покарання, про соціальні проекти та учнівські ініціативи, про важливе і кумедне, про глобальне та сьогоденне. І Тамара Сергіївна дала відповіді кожному, хто попросив мікрофон. На цьому наш випуск новин завершено. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та пишіть в коментарях, за який клас ви вболівали протягом тижня іноземних мов.